В Овручі відкрили центр надання адміністративних послуг. На відкриття завітали народні депутати України Арсеній Пушкаренко та Тетяна Грищенко. Нові меблі, техніка та куточок для дітей. Такий вигляд сьогодні має приміщення колишньої міської бібліотеки, де облаштували сучасний прозорий офіс. Тепер містяни можуть отримати послуги швидко та в одному місці. Держава у смартфоні – це те, що потрібно впроваджувати у громадах, переконаний Арсеній Пушкаренко. В рамках децентралізації, і це політика і президента Володимира Зеленського, нашої політичної партії «Слуга народу», що всі послуги в усіх громадах повинні бути максимально спрощені, доступні. І всі сьогодні тут працівники, вони пройшли навчання, вони всі сертифіковані. І ви бачите, що як вони сьогодні налаштовані працювати, тому що в таких умовах хочеться працювати. А кожному громадянину хочеться прийти в прозорий офіс і отримати швидко і якісно професійно послугу. Тому я думаю, що в кожній громаді України і Житомирщини будуть працювати такі центри. І я переконаний, що та ідея і те завдання, яке поставив президент Володимир Зеленський щодо держави в смартфоні, ми обов'язково до неї прийдемо. Тут люди зможуть отримати якісні послуги, працівники ЦНАПу матимуть гідні робочі місця, запевняє Овруцький міський голова. Також він додає, що меблі та техніку для прозорого офісу придбали за кошти європейських партнерів. Оформлення нерухомості, земельні відносини, Держпродслужба, всі сьогодні служби, які працюють на території Овруцької громади, вони сьогодні через ЦНАП для громадян надають адміністративні послуги. Місцева рада на сьогоднішній день нам обійшлося будівництво до 2 мільйонів коштів і на 600 тисяч сьогодні. Європейська організація «Юліт», вони безпосередньо наші європейські партнери. Зрозуміло, обласна державна адміністрація, вони теж нам сприяли для того, щоб відбувся у нас такий сьогодні об'єкт, який сьогодні центр надання адміністративних послуг. Самі співробітники ЦНАПу зізнаються, що працювати в таких умовах – одне задоволення. І вже чекають на відвідувачів. Умови гарні, хочеться працювати. Дуже цікавий колектив, дуже такі ми всі намагаємося все для людей.